Добрий день, друзі! І сьогодні вже 1 жовтня. І мій відеозвіт за вересень місяць, який пройшов ось. Ну, хто дивиться моє відео, той знає, що я вже протязі 5 років знімаю відео по поверненні мені пенсії за 6 місяців 2018 року, яку в мене забрала цей уряд при Гройсмані ще. Ну і ось так. Ну що змінилось за цей місяць? Я не знаю, чи як ото лід тронувся, чи що, але в липні мені заплатили 557 гривень. Написано було пенсійні виплати. Ну, я в тому відео за вересень я розповідав, що я звернувся в пенсійний фонд з листом електронним, де попросив їх дати відповідь, що це за виплати пенсійні. Це погашення боргу за 6 місяців 2018 року. Ну, вони там відповіли, я розповідав, я прикріплю під цим відео цей лист, що це там чуть ли засекречені дані. Ну, відповіді така, відписка була, і я, по суті, не знав. І що ще питав, я хотів у них, ну, спитав, щоб вони дали виписку моїх пенсійних виплат за 23-й рік, суму заборгованості та графік погашення її в наступних місяцях, ну, заборгованості. Також просив я їх повідомити мій код для того, щоб я відкрив це свій електронний кабінет Пенсійного фонду України. Ну, відповіді не дочекався. Пройшло більше 10 днів. Мабуть, вже я не знаю, скільки там відповідь, яку мали вони дати. Ще там казали, що поштою вишлють листа. Лист не прийшов. Не висилали не поштою. Тож казали, ми такі дані не можемо по електронній пошті. Я так зрозумів, а тільки листом, поштом на вашу адресу. Але не прийшов цей лист. Я почекав там 15 чи більше днів, може там 20, не знаю. І звернувся вже в Пенсійний фонд України, не Київської області, а України, Пенсійний фонд. З цими ж запитаннями і прикріпив цей лист, що від з Київської області прийшов мені відповідь. І, ну, таку звернувся. Ну, там написали, що вони переадресували його за належністю. Може, начальнику цього Київської області пенсійного фонду, не знаю, керівнику. Ну, ось було це 12 серпня, а зараз 1 жовтня. Відповіді ніякої, нічого. Тихо. Так що на ті питання, що я пенсійному фонду по собі, по своїй пенсії запросив, відповіді не отримав. Тому буду чекати ще писати, не знаю, куди. На гарячу лінію Кабінету міністрів, може, 15.45 напишу. Ну, якось треба, щоб відповідь. Код не дають, щоб я сам електронний кабінет і своїми справами займався, щоб їх не турбував. Код цей не дають. Самі не відповідають, я не знаю. А ось пройшло 15 вересня того місяця, прийшли ще одна виплата, 2083. Ну, мінімальна ця пенсія прийшла, написано, додатково до того, що я отримав на початку місяця, мені ще нарахували 15 вересня і ще 2083 гривні. І написано пенсійні виплати. Ну, не знаю, я скажу, як добитися пенсійний фонд, чи це погашення боргу, чи ще. Хоча я почитав в інтернеті, там написано, що Кабінет міністрів виділив 1 мільярд гривень для погашення боргів по пенсіям, от такими, по 1165 постанові від листопада 21 року. Ця постанова була прийнята, і такі погаші. Може, це виплати йдуть. Ну, ось мені я ж казав,
за липень 557, в серпні не було ніякої нічого, а в вересні 2083. Це сумарно це 2600, ну, з копійками там. Це мені мають такими темпами, коли будуть платити кожен місяць, то за 10 місяців погасять борг по пенсії за 2000, за 6 місяців 2018 року. Ну, не знаю, це будуть платити. Я вам буду кожен місяць робити відеозвіт, що я роблю. Наступний в листопаді буде за жовтень відеозвіт. А ось зараз от така ситуація. Ясно, що не пенсійний фонд, не кабінет міністрів, там, ну, не державний чиновник, не вибачається, що забрали в наглу пенсію у 2018 році, хоча я не підпадав, не, ну, просто забрали і все. Написали спочатку в Ощадбанки, що і коли ви не явитесь, там, ідентифікація, ми вас це припинимо. Хоча Ощадбанк не припиняв, а припинила Пенсійний фонд України. Ну, дивіться моє відео, я там все розповідав своє Санта-Барбару з чиновниками. Тому ніяких вибачень, нічого, не пені за те, що не платили 5 років, за те, що там моїми коштами користувалась держава чи пенсійний фонд. Нічого. Це пеню беруть з людей, коли вони не виплачують комунальні послуги, там є пеня. А тут ні. Ось 5 років і ось ще 10 місяців. Це коли будуть кожен місяць по мінімальної це по 2083 гривні платити, то ще 10 місяців. Це в 2024 році в кінці може виплатити. Ось так. Без пені, без нічого. Тому я кажу, не буду я затягувати час. Літ тронуто зовсім не платили, зовсім, і не звертали, не знаю, що там получилося. Хоча ця постанова, я читав цю постанову 1165 Кабінету міністрів, що пришмигали вже прийняв прем'єр-міністр. Там написано, що це було в 21-му році, в листопаді прийнято, і за 23-й, і за 24-й рік там мали всіми з боржниками, такими, як мені, як я, кому борги не боржниками, а кому заборгували до держави, ці борги погасити до кінця 23-го року. Ну, я бачу, що це вже не виконається ця постанова, перенесуть чи знову приймуть якусь постанову, я не знаю. Ну, я вам буду в своїх відео, відеозвітах за інші, вже, ну, вже, я скажу, в листопаді, за жовтень я вам доповім. Заплатять мені в жовтні ще якусь, погасять борг чи ні. Я вам все розповім. Ну і буду я ще, як не знаю, я ж кажу, хочу відкрити цей кабінет Пенсійному фонду України, щоб не їм там надоїдати, а самому користуватися онлайн чи в електронному виді. Але для цього треба, щоб код дали пенсійний фонд. Ну, буду наполягати, буду, я не знаю ще як туди. Щоб вони мені цей код. Він є у кожної з нас. Я так чув по радіо, що у кожної є код цей електронний. І кожен може відкрити. Ну, підпис має бути електронна там. Через Ощадбанк чи Приватбанк, там підпис, ну, тоді можна відкрити. Ну, я процедуру цю пройшов, але там, коли дійшов до цього коду, в мене його немає. Тому я запросив. Ну, не буду повторюватись, тягнути час. Ось така ситуація на даний час. В наступному місяці, 1 листопада, ну, в перших цих числах, я буду робити відеозвіт для вас, для суспільства. За жовтень місяць. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.